ми розуміємо усі, що не можна відкладати життя на завтра. Наскільки збіглись твої уявлення із реальністю? Мене це просто повалило з ніг, я не очікувала. А ти пробачаєш брехню? Вони з мене всі сміялись, сказали, що я крейзі, бо це щось із зони фантастики. Чим закінчилась ця історія? Вони зняли з нас рожеві окуляри. Як ти це вибороли? Як тобі вдалося? Я завжди якісь такі відмовки для себе шукала. Це оце відчуття беззахисності. Я ніколи такого не відчувала. Я не хочу, щоб ти плакала. Всі найпотаємніші секрети розповідаю своїй подушці. Ягода – співачка та авторка пісень. Поділилася найсокровеннішим. Як народила дитину під час війни. Як впустила незнайому родину у свою квартиру жити. Та про те, із ким би хотіла заспівати дуетом. Відверте інтерв'ю дивіться у неділю, 20 серпня о 19:00.